Пам'ятний знак у вигляді двох свічок з гаслою та з вогнем. Між ними хлопчик, зморений голодом, із зірваними колосками пшениці біля ніг. Саме таким побачив пам'ятний знак жертвам Голодомору коваль зі Славути Артем Вольський, розповідає заступниця міського голови Нетішина Ольга Бобіна. Додає, проєктів було кілька. Першочерговий ескіз був запропонований нашим скульптором Лелях Світланою Мефодіївною. Ескіз виражався більш до пострадянського такого вигляду, тому він і був відхилений. Наступний, хто звернувся до нас, це була громадська організація «38 сотня» Устима, імені Устима Голоднюка, де вони запропонували разом з скульптором Вольським Артемом свою пропозицію, свій ескіз. Над створенням пам'ятного знаку працювали близько 3 місяців, каже автор, коваль зі Славути Артем Вольський. Додає, виготовили його з металу. Виконувалася робота листового чорного металу, 3,2 мм товщиною, в залежності там від потреб. Воно оброблено, грунтовано і фарбовано. Грунт у нас йде на ебоксидній основі, фарбовано, всі ті фарби вже зовнішні, вони такі більш декоративні. Основна антикорозійна обробка за цими ґрунтами. Пам'ятний знак встановлювали комунальники власними силами, не залучаючи додаткові кошти з місцевого бюджету, каже директор комунального підприємства Нетішинської міської ради «Благоустрій» Віктор Кондрацький. Територію навколо пам'ятника планують з часом облаштувати. В самій програмі благоустрою ці кошти заплановані – 180 тисяч гривень. Сам пам'ятник обійшовся 134 тисячі гривень, ну, без встановлення. От. А решта коштів по плану має піти на благоустрій навколо пам'ятника, сходинки облаштувати бруківкою, навколо зробити озеленення, посадити кущі, квіти, тобто облагородити всю територію. Дерева ми вже посадили. У темну пору доби свічка буде світитися вогнем, додає Віктор Кондрацький. На пам'ятнику є одна свічка, яка затухла, а друга, яка горить. От до тієї свічки ми під'єднали, подали напругу, і вона світиться, підсвічується вночі таким червоним світлом, ну, схоже на вогонь, на лампадку. І тут же ж включається у нас вуличне освітлення, прожектор прямо світиться на пам'ятник. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.